Львів продовжує жити у стилі джаз, адже в місті триває Леополіс Джаз Фест. Сьогодні душі усіх присутніх у дворі Палацу Потоцьких з 12-ї години запалюватимуть дзьоб і Лос Самос. Зі сцени площі Ринок лунатимуть мелодії виконанні Клаудія Кампагноль 15.00 та Клейн 17.00. Завершення сцени імені Еді Рознера, що у парку культури, буде у підпорядкуванні Джон Кліра. And the Absolutely Monster Gentlemen з 19-ї години. А о 21-й їх замінять Чик Коріан зі Spanish Hard Band.